І за оцінками експертів, через російську агресію цьогорічна посівна може не відбутися на близько 25-30% угідь. Найскладніша ситуація у Херсонській, Запорізькій, Харківській та частково Миколаївській областях. А ми зараз поспілкуємося із представником, якщо я не помиляюся, Одеської області. З нами на зв'язку Роман Дяжук, це фермер, який вирощує органічні овочі та фрукти. Поспілкуємося про початок посівної, наскільки нинішні події ускладнюються, зокрема, в Одеській області. Пане Романе, доброго здоров'я, слава Україні! Героям слава, день, добрий ранок, ми з України. Прекрасно. Розповідайте, як там в Україні, в Одеській області, чи приступили до посівної, які культури, які ваші плани, враховуючи, що ворог, звісно, точить зуб на усі напрямки нашої держави, однозначно заглядається і на Одесу. Чи змінюються плани фермерів? Ми на даний момент вже висіяли горчицю, у нас вже 100 гектарів горчиці, зелений горошок. На данный момент происходит посев чечевицы зеленой. Мы высеваем сейчас зеленую чечевицу. Так как мы занимаемся органическим земледелием, у нас ее порядка 15-20% от сева оборота. То есть дальше мы ведем полевые работы, барануем. Планируем на следующей неделе по погоде выходить с опрыскиванием, опрыскивать озимые культуры. Что касается овощей и фруктов, мы вчера стали высевать ранний арбуз в кассеты в торф, для того, чтобы через 3 недели этот арбуз получить рассаду и через 3 недели высаживать уже его в грунт. То есть мы пока по севообороту не меняли практически ничего, разве что чуть-чуть уменьшаем площади под овощами и поставили на стоп проект с лекарственными травами. Те лекарственные травы, которые у нас были многолетние, они, понятно, остаются. Это и соп, шалфей, лаванда и другие. А те, которые были однолетние, мы ставим на стоп. Трошки пристосовуєтеся, так? А знаєте, який ще момент цікавить? Багато аграріїв заявляли про те, що проблема в мирних регіонах навіть не так у тому, щоб сіяти, а тим, щоб заправити техніку для того, аби провести посівну. Що скажете про ваш регіон? Чи вистачає пального і де його берете для того, аби продовжувати весняно-польові роботи? На даний момент у нас вже топливо є. Перші дні війни, буквально першу неділю-дві, ми просто їздили по заправкам, садились в автобус і каністрами заправляли за налічний розчет, заправляли соляру, да, дизельне топливо. І так ми насобирали за кілька, ну, скажімо так, за неділю почти 7 тонн ми каністрами набрали цю дизельное топливо. Затем был завоз дизеля. Сейчас на заправках у нас в городе Измаиле и дизельное топливо, и бензин есть. Пока, слава богу, то есть топливо у нас есть. Были проблемы с семенами. Многие фермеры жалуются, что нет семян. Но у нас получилось так, что мы семена закупили заранее. И те семена, которые закупили заранее, в частности подсолнечником, мы чудом вырвали их у поставщика. Многим ребятам, фермерам, не дают поставщики семена. Ссылается на военное время, хотя я знаю, что на складах семена есть. А чи є якась альтернатива? Якщо немає саме того насіння, яке вони розраховували, то якось пристосуватися і, можливо, посіяти наявне, щоб теж його потім видати на продаж. Чи є якісь можливості замінити чим-небудь? Чи якщо немає насіння, то немає жодного і ніякого? Нет, конечно, есть, допустим, у меня, допустим, есть семена дополнительной проса, кому надо будет, я готов продать, и у меня есть семена овса, то есть если, к примеру, семян подсолнечника нет, или там, допустим, каких-то других культур, то у нас, допустим, есть семена, которые мы можем поделиться с другими фермерами, и просом, и чечевицей, и овсом.
Ні, ну звісно, якщо ми лідери за експортом соняшнику, то звісно, що просом соняшник не заміниш, але тим не менше, щоб поля не стояли порожні і як альтернативу хоча б таким варіантом. Ну, взагалі, які ваші прогнози? Поки що, слава Богу, в вашому регіоні спокійно і хай так залишається. Як гадаєте, які втрати принесуть фермери, колеги ваші? Я вижу, вчера звонил товарищу в Донецкую область, конечно, там оккупанты просто с лица земли стирают наши села, а те, которые заходят, просто грабят. А это, как вы уже сказали в начале, это 20% нашей украинской земли находится под ними, и они не жалеют ни сады, ничего. Поэтому прогнозы однозначно будет расти цена. Как нашим коллегам работать в тех регионах, я совета не дам, но то, что касается нас, мы будем дальше работать по мере возможностей. Мы не останавливаемся и работаем, чтобы Украина была с продовольствием. Що ж, почули вас, нехай Збройні Сили стоять міцно для того, аби наші родючі поля все-таки виконували свою місію у цьому році. І так, як ми і до того це робили, годували і себе, і могли продавати це за кордон, щоб так було і цього року. Вам дякуємо, сприятливої погоди і, звісно, дякую. Щоб ворожий чобіт не топтав наші угіддя. Роман Дяжук, фермер, що вирощує органічні овочі та фрукти, був з нами на зв'язку.